Та спогади яскраві і здебільшого дуже приємні для колишнього головного художника Полонського фарфорового і його дружини, також художниці. Вони пам'ятають кожну свою роботу та своїх колег і можуть розповісти довгу історію про всі без винятку теперішні експонати музею. Кожна робота – це ж наша дитина. Розумієте, так, що вони всі потребували частинку душі. Експонати в музеї здебільшого виставкові зразки, які могли допускатися до серійного виробництва, а могли залишитися в єдиному в світі екземплярі. Як, приміром, оцей сервіз, виготовлений спеціально до 100-річчя з дня смерті Миколи Гоголя. Усі малюнки на ньому – ручна робота. А цей сервіз із надзвичайно тонкої та невагомої порцеляни представляв Україну в 1958 році на міжнародній виставці в Брюсселі. Таких у Полонному виготовили всього 10. Подружжя, як і їхні попередники, справедливо можуть пишатися такими ексклюзивними роботами. Їх високо цінили в усій Європі і в Азії. І саме над таким посудом найбільше любили працювати художники. Ці вироби, які більш багатші, більш виставковіші, більш нарядніші, ті робилися запросто, як пісня співалася. Та правду кажуть, конвеєр вбиває будь-яку творчість. Більше клопоту художники мали якраз із посудом для масового серійного виробництва. Вони мали бути міцні, дешеві, і їх завод виготовляв мільйонними партіями, щоб виконати план із забезпечення народу доступними для всіх громадян чашками і чайниками. У 1980 році наш завод, Полонський фарфорозавод, досяг 37,5 мільйонів штук виробів. Це дуже величезний об'єм. І забезпечити високоякісним декором, це нереально. А саме головне, що наш завод дуже багато використовував ручної праці. Тож із такими технологіями підприємство не витримало б ринкової конкуренції, каже Микола Козак. У відновлення роботи порцелянового заводу в колишньому масштабі художник уже не вірить. Але шкодує, що Полонне втратило такий промисловий об'єкт. Тому й узявся за створення музею, і про всю довгу історію свого рідного фарфорового чоловік пише книгу, записує спогади працівників, які частенько сюди навідуються. Ностальгія людей приводить, і цікаво з їхніх уст теж почути, як вони працювали. От кожен бачить, каже, я це колись робив, це вона вдома є, оце мої родичі тут працювали, виробляли таке. Дуже багато таких людей. Світлана Поробок, Володимир Саприкін із Полонного для інформаційного випуску.